Зараз ми з вами спробуємо вирішити проблему, яка рано чи пізно стане проблемою, ба навіть дилемою кожної сучасної людини. Мені потрібен GPS-навігатор, і я хочу знати, що мені все-таки вибрати – класичний, автомобільний чи все-таки сучасний смартфон з вбудованим GPS-модулем. Давайте спробуємо їх порівняти і, можливо, виберемо найоптимальніший варіант. Ми свідомо, аби не було ніякого прихованого конфлікту, обрали максимально схожі девайси. Не так давно можна навіть було говорити, що вони єдиного тандему виробників. Сам тандем Гарміна і Асуса минулого року, як відомо, розпався, але діло його живе. Зокрема, у нувіфонах. Ось смартфон A50. Річ заточена під навігацію, і у середовищі мобільних телефонів він буде чи неоднозначно найкращим GPS-пристроєм. До пари йому ми взяли також гармінівський, також свіжий навігатор. Тонкий, з невеликим екраном, аби принаймні візуально вирівняти шанси. В обох із них стоять карти одного і того ж виробника – компанії Aeroscan. Обидві машини не володіють українською розмовною мовою, за що їм обом ставимо жирну двійку у щоденник. Тим не менше, обох їх ви купувати не будете, а виберете лише одного. Ми ж спробуємо перебрати ті аргументи, якими ви і будете при цьому користуватись. Перед цим поцікавимось авторитетною експертною думкою. Вибір мобільного телефону з функцією GPS як мого головного навігатора у житті був цілком свідомий після користування вбудованими навігаторами в автомобілях або спеціалізованими пристроями чи КПК з GPS-ом. Я точно зрозумів, телефон з GPS-ом для мене найкращий вибір. Мене цілком влаштовує те, що він маленький, і я все на ньому бачу, я навіть не дивлюсь інколи на нього, а просто слухаю його вказівки. Якщо мені скажуть, що є проблема з тим, що телефон дуже швидко може розрядитися, я не вважаю для себе обтяжливим носити з собою постійно USB-кабель та перехідник-перекурювач USB. В цілому це і швидко, і зручно. Ну і головне, це універсальний пристрій, який завжди зі мною, де б я не був. Ну а тепер ми з вами перемістились в автомобіль. Абсолютно природне середовище для навігатора. Обох наших підопічних ми прикріпили туди, куди їм і належить. І на цьому, власне кажучи, тест можна було би і закінчувати. Тому що розміри. Розміри екрану. Мобільний телефон за своєю природою має обмежені габарити. І для автомобіля він, зізнаємось, замалий. Навігатор у машині має бути щонайменше 5 дюймів. Цей, до речі, теж замалий, бо кожен зайвий дюйм – це зайвий мур вашої безпеки. Чим більший екран, тим менше зупинятиметься на ньому ваш погляд. Тим легше потраплятимете пальцями у кнопки. І тим уважнішими ви будете за кермом. Отже, до старту, так би мовити, навігатор має серйозну перевагу над мобілою. Ну а тепер давайте спробуємо їх у роботі. Як ми вже і говорили, карта у новому смартфоні дуже схожа на карту в навігаторі. Один виробник. Але у навігаторі карта свіжіша, що добре видно за столичною Московською площею, не так давно відкритою для проїзду новим мостом. А ще ця площа показала нам цікаву нову фішку від Aeroscan'а – максимально наближені до реального зображення розв'язки з рекомендаціями проїзду. Це тільки у навігатора, а значить йому іще один плюс. Верніше, маленький плюсик, адже більш-менш серйозних і вагомих відмінностей у функціоналі пристроїв, у їх софті і наявних можливостях ми не помітили, бо їх немає. Це раніше у мобілах стояли урізані та підкорочені версії навігаційних програм. Сьогодні це вже не так. Як зайвий приклад, порівняно нова функція «Рух полосами». Програма постійно показує і кількість полос на вашому шляху, і напрям руху з них, і дає водієві рекомендації щодо виїзду на ту чи іншу полосу. І ця новація присутня в обох наших пристроях, як і маса інших корисностей. Мобілка від класичного навігатора уже не відстає. Коли ми говоримо про навігатори і оцінюємо їх роботу, ми завжди повинні зазначати, що ми говоримо про них у нас, в Україні. І ми весь час повинні пам'ятати про те, що багато хороших, правильних функцій навігатора в Україні не працює.
Немає у нас іще такої класної функції, як Street View – реального вигляду вулиць. У світі, треба зізнатися, ця функція також не архіпоширена. А останнім часом в інтернеті люди розповідають, що то там, то сям бачили гуглівські машини, які фотографують Київ. Отже, скоро Street View наша столиця може і отримає. І найголовніше, є одна така архіважлива функція, за якою ми, ну от, реально відстаємо від усього цивілізованого світу. Трафік – реальна ситуація на дорогах. З оперативними указаннями заторів, середньої швидкості потоку машин, міліцейськими постами, аваріями та ремонтами дороги. Розмови йдуть давно, але ніякого прогресу у цьому питанні поки що не видно. І отут мобілка може сказати своє вагоме слово. Карти Яндекса, Яндекс.Пробки. Вони давно вже випущені у версіях під мобільні телефони. І вони дуже просто завантажуються. Одна біда – потребують постійного зв'язку з інтернетом. Адже карти увесь час підкачуються в онлайн-режимі. Мало того, що це дорого, так і ще якість нашого мобільного інтернету самі знаєте яка. І подібну картину на своєму екрані доводиться бачити доволі часто. В якості альтернативи – гуглівські карти. Все-таки А50 працює на Андроїді. Вони теж зав'язані на інтернет з тими ж самими проблемами. І вони останнім часом теж почали показувати трафік у великих містах. Якість цієї інформації ще так собі, але подібне починання ми не можемо не вітати. Найголовніше ж, обидві карти можуть працювати лише на мобілі. На навігаторі не можуть. По ним так само можна прокладати маршрут, але без голосового супроводу. І ще один такий аргумент на користь мобілки. І навіть не аргумент, а цілий комплекс аргументів, пов'язаних з тим, що мобілка – це річ, яка завжди в мережі, яка постійно на зв'язку. І Яндекс, і Google Maps можна, як ви зрозуміли, виймати тільки з інтернету. А мобільна мережа дає додаткову можливість. У багатьох це зветься AGPS. Це коли, наприклад, супутники погано доступні, а уточнити свої координати дуже треба. Мобілка може їх отримати чи то підкоригувати через базову станцію. А 50-й може уточнити свої координати і мобільною мережею, і через Wi-Fi. Але унікальна можливість цього телефону – ви можете передати свої точні координати комусь смс-кою. Просто натисли відповідну кнопочку, і ваш співрозмовник отримує адресу, яка так само елементарно накладається на карту. І на Гармінівську, і на Гуглівську, і на Яндекс. Жирний плюс мобілкам при всіх їх згадуваних попередніх незручностях. І ще один аргумент проти мобілки як навігатора. От дивіться, мені зараз дзвонять, і поки я буду говорити, я буду як сліпе кошеня. Тому так, або говорити, або навігація. Не врятує вас ні підключена гарнітура, ні навіть підключені навушники. А якщо ви у момент дзвінка їдете якимось складним, незнайомим маршрутом, це взагалі може серйозно збити вас із курсу. До речі, роль гарнітури може виконувати і наш Nuvifone 3790. Він має вбудований Bluetooth, через який ви можете підключити до нього свою мобілку. І навігатор стає голосовим пристроєм. Потужностей його динаміка для цього предостатньо. Одна незручність – ви бачите номер телефону того, хто дзвонить. Дзвоніть і підіть, розберіться, хто це, та ще й коли ви за кермом. Імена з адресної книги сюди не транслюються. Все, ми приїхали, зупинилися і стали пішоходами. Пішоходами з навігатором. Кожен навігатор на рівні з автомобільними маршрутами прокладає і пішохідні. Просто включаєте потрібну функцію у меню. Якість цих маршрутів, якщо і різниця, то навряд чи кардинально. Але сама ця функція архіприродно виглядає саме у мобільному телефоні, вашому і без того постійному супутникові. Носити іще один додатковий девайс в руках не так уже й гламурно. А Garmin Asus A50 має іще одну шикарну функцію. Тільки ви виймете мобілку із кріплення, вона автоматично відмітить це місце як точку парковки вашого авто. І потім, куди б ви не заблукали, ви завжди просто знайдете свою машину у пішохідному режимі. І ще один великий плюс мобілі. Повернувшись у нашу теплу студію, ми все-таки можемо зробити таке невеличке резюме. Ще не так давно, коли на мобільні телефони почали встановлювати GPS-модулі, ми не так уже й одразу почали сприймати їх як повноцінні навігатори. Зараз же ми вже точно можемо сказати, що практично ніякої різниці між навігатором і мобільним телефоном з GPS-модулем уже не існує.
А оскільки мобільний телефон так чи інакше знаходиться у нашій кишені і зайвий пристрій там зайвий, то мобільні телефони уже найближчим часом будуть доволі серйозно перемагати і витісняти класичні навігатори з ринку. Але ми наголошували і наголошуємо, в автомобілі, якщо ви постійно користуєтесь навігатором, то цей навігатор повинен бути окремим пристроєм з великим екраном, і мобільного телефону тут буде замало. Зрештою, це питання вашої безпеки. А про себе самого, ну подбайте, будь ласка, вже про себе самого.